Ви дивитеся «Суспільне Полтава». Підписуйтеся на «Суспільне Полтава» у соцмережах. Вручення повісток у Полтаві. Як це вплинуло на кількість громадського транспорту? Взагалі немає пробок і взагалі багато людей на зупинках, тому що рідко ходять маршрути. Ремонт каналізаційного колектора у полтавському мікрорайоні Яр. Які роботи вже почали? Ми почали звідси, тому що тут у нас, скажімо так, дозволяє ґрунт. Далі йде там болото. У Терешківській громаді капітально відремонтували укриття в дитячому садочку. Скільки це коштувало? В цьому приміщенні у нас знаходяться тривожні валізи дітей, запас води та їжі. У полтавському педуніверситеті влаштували благодійну новорічну толоку. На що збирали? 40% коштів буде передано з усього ярмарка на закупівлю теплих речей для Збройних сил України. Взагалі немає пробок і взагалі багато людей на зупинках, тому що рідко ходять маршрути. Тетяна Харченко на зупинці громадського транспорту в Полтаві чекає маршрутку. Зі слів жінки, за останні кілька днів їхня кількість у місті зменшилась. Особливо я добираюся з Дублянщини, то з Дублянщини взагалі важко виїхати. Я приїжджаю на одну годину, то зараз цю годину немає 3-4 маршрутки, як раніше їх було. Зараз потрібно почекати, щоб під'їхала хоч одна, якою ти під'їдеш, чи до центру, чи до Шевченка. Поменшало транспорту, щоб важче стало добиратися. Я добираюся в район Фурманова. З Лініна це йду пішком, щоб добратися, це сюди дійшло. Довше стоїмо і довше добираємося, звісно, тому що утром невозможно, бо всі маршрутки переповнені. Нині на маршрути у місті виїжджає менше приватного транспорту, каже приватний перевізник Іван Іванов. Це пов'язано із врученням повісток у громадському транспорті. Зменшилось, звісно, зменшилось. Десь около 50%, тому що водіям виписують повістки. Осталися інваліди, які по сумісництву працюють, в яких є відстрочка. І пенсіонери після 60 років. Всі ті, хто не підлежать мобілізації, багатодітні сім'ї, там троє дітей, інваліди. Нікому робити, ви розумієте? Тобто без вихідних робиш. Нікому робити. Зараз он візьміть, требується водій, тому що загнали ці Заможайські гори. Більше кругів, тому що нікому їздити. Маршрути залишилися ті ж, що й були, а круги більше робиш. Повістки у громадському транспорті вручають, тому що в Україні війна, каже речник обласного ТЦК ТСП Роман Істомін. Зараз цим займаються працівники терцентрів комплектування разом із поліцією. З 22-го року у нас діє метод сповіщення оповіщення громадян в громадських місцях. До громадських місць належить транспорт. Можливо, зараз активніше почалося саме в громадському транспорті. Можливо, більше, ширше. Громадський транспорт – це таке саме громадське місце, як і торгово-розважальні центри, тренажерні зали та спортзали, парки. Заходили до мене в машину, поліція зупинила, я зупинився, вони зайшли і перевіряли документи. Студенти, тобто студентські показували, бо немає нічого, виписали повістку. За словами директора підприємства «Полтава Електроавтотранс» Євгенія Зайцева, кількість комунальних тролейбусів та автобусів у місті не зменшували. Елла Трубієнко, Любов Ємець, Суспільне новини, Полтава. У полтавському мікрорайоні Яр біля каналізаційного колектора працюють екскаватори. Підготовчі роботи до капітального ремонту аварійної ділянки почали тут півтора тижні тому, розповів монтажник зовнішнього трубопроводу Ростислав Парасоцький. Привезли туди трубу поліетилену 500-го діаметру для того, щоб зробити тимчасову лінію поверху, щоб ми могли займатися роботою, ремонтом колектора. Зараз треба добратися до колодязя, протягнути магістраль, щоб ми розуміли, де ми зможемо конкретно працювати. Ми почали звідси, тому що тут у нас, скажімо так, дозволяє ґрунт. Далі йде там болото, туди ніяка техніка, крім гусенічного екскаватора, з'їхати не може. Обвал на одному з основних колекторів Полтави стався на вулиці Оржицькій на початку грудня. Утворилось провалля близько 200 метрів, та через сув ґрунту упала електроопора.
Як повідомляв раніше Суспільному начальник служби каналізації Полтава-Водоканалу Іван Мистюк, протяжність аварійної ділянки близько 1000 метрів. Колектори залізобетонних труб побудували 1966-го, а перекладати його почали 2016-го. Кожен день сюди виїжджає бригада в залежності від об'єму роботи. Це порядку десь 4-5 чоловік. Плюс додатково нам допомагають два екскаватора – гусеничний і кольосний, для того, щоб ми могли протягувати майстраль через болото. Тендер щодо капремонту колектора підприємство «Полтава-Водоканал» оприлюднило 11 грудня. У відповіді на запит Суспільного до «Полтава-Водоканалу» вказано, що переможцем аукціону є компанія «Empire Boot Industry», але вона не є генеральною підрядною організацією. Договір з нею поки не уклали. Роботи розпочав інший учасник тендеру – приватне підприємство «Полтава-Будкомплекс». До укладення договору «Полтава-Водоканал» від коментарів відмовляється. За даними сайту «Прозоро», очікувана вартість капітального ремонту аварійної ділянки каналізаційного колектора – майже 23,5 мільйона гривень. Згідно з тендером, капітальний ремонт аварійної ділянки колектора планують завершити до 31 грудня 2024-го. Оксана Іванова та Сергій Єрохов, Суспільне новини, Полтава. Вихованці дитсадка «Берізка», що у Терешківській громаді, із вихователями на час повітряної тривоги спускаються у спеціально облаштоване укриття. Облаштували сховище на початку повномасштабного вторгнення, розповів голова громади Віталій Турпідько. Першим етапом взагалі просто його розчистили, ну зрозуміло, ніхто його ніколи не використовував. Зробили поточний ремонт, обладнали початково туалет, тому що його як такового тут не було. І діти вже змогли відвідувати дитячий садочок, тобто фактично наш дитячий садок працював повністю, ну, окрім першого періоду. У липні цього року в укритті розпочали капітальний ремонт. У першу чергу відремонтували, зокрема, систему опалення. Завершили роботи у середині грудня. Була я до цього тут, до реконструкції, то тут було досить холодно, досить якийсь такий, як чи пліснява була, чи що, ну, такий запах досить неприємний був. І на даний момент я працюю і маю змогу водити свою сюди дитину, тому що знаю, що багато садочків, які закриті, і як батьки мають змогу працювати, це я навіть не уявляю собі це. Так. Стали перед проблемою. Опалення в укритті немає, комфорт незначний, тобто діти сюди спускалися в одягненні. Ну, зрозуміло, вентиляція була недостатньою, тому прийняли рішення відреконструювати. Десь на це пішло значна сума – 829 тисяч, але це все пішло в декілька етапів. Загальна площа сховища – понад 150 квадратних метрів, вміщує більше 150 дітей та вихователів. В цьому приміщенні у нас знаходяться тривожні валізи дітей, запас води та їжі. Біля кожної тривожної валізи прикріплений паспорт дитини, щоб знали, якщо за потреби одягали дітям, ну, сподіваюся, що ця потреба в нас не настане. Кожна дитина забезпечена нормами води 2 літри на дитину, навіть більше. Вода у нас є, печиво у нас є. Під час тривоги в укритті діти продовжують навчання, каже директорка закладу Тетяна Головань. Дивіться, що це в нас тут за цифра? 4. 4, так? А знайди мені, будь ласка, де нам зображена ручка? Так, якщо це під час тихої години, то діти можуть спочивати, в нас є ліжечка, є стільчики, є кімната, де діти можуть і помити руки, і сходити в туалет, забезпечені повністю ігровим матеріалом. Є у нас і літературні куточки, і спортивний куточок, і художньо-естетичний. Веселимося чи віддихаємо. Іноді кнопатки є, а так тут. І співаємо, і робимо рухатки. Я тут погнаю пластилину, і далі буду в той коробці гратися. Як розповів Віталій Турпідько, у Терешківській громаді під час повномасштабної війни працювали усі заклади дошкільної освіти. Тетяна Весна, Сергій Єрохов, Суспільне новини, Полтава.
355 тисяч 750 російських військових ліквідували за час повномасштабної війни. Із них 790 за минулу добу – це дані Генштабу Збройних сил України. За добу знищено, зокрема, 14 танків, 17 бойових броньованих машин та 10 артилерійських систем. Також збито 13 безпілотників і 2 крилаті ракети. Кількість збитих літаків та гелікоптерів не змінилася. Було виведено з ладу 31 одиницю автомобільної техніки та автоцистерн та 1 одиницю спецтехніки. За день знищили 2 засоби протиповітряної оборони. Не збільшилася кількість знищених реактивних систем залпового вогню, катерів, кораблів та підводних човнів. Прикраси, печиво, тістечка, а також інші смаколики продають студенти Полтавського педуніверситету в одному з корпусів закладу. Я продаю печиво, це печиво на вершковому маслі з шоколадною крихкою. Тут в упакуванні 5 штучок, продаю по 35 гривень. Також продаю тістечка кей-попси, це таке тістечко в шоколаді та з такою новорічною присипкою. Печиво робила я, а це моя подруга Аріна, вона з 3-го курсу навчається на математику. Пішли з дітками, дізнались від декана факультету, то скупили такі речі дуже гарні. Це дуже потрібна справа на сьогодні. Ця новорічна толока благодійна, розповідає Анна Ковальчук. Захід для містян, для всіх охочих, які можуть долучитися, під назвою «Новорічна толока», де будуть відбуватися лекційки, де будуть відбуватися різні майстер-класи, а також відбувається на першому поверсі першого навчального корпусу у нас благодійний ярмарок. 40% коштів буде передано з усього ярмарка на закупівлю теплих речей для Збройних сил України, а саме 116-ї бригади ЗСУ. Під час толоки також влаштували вертеп у виконанні студентів різних університетів. Організували цей проєкт під назвою «Різдво разом» в Українському католицькому університеті, говорить Олеся Біронт. Ми приїхали сюди для того, щоб поділитися такою автентичною традицією, як вертеп, і показати людям її в нашому виконанні, в тому, як ми це бачимо. Ми поставили цей вертеп буквально за 2 дні. Дуже, дуже багато тренувалися, співали, колядували. І ми вже більше 10 років їздимо різними містами України і вертепуємо. Я конкретно з Луцька приїхав і разом з братством УПУ, і разом з вертепом разом ми тут показували в Полтаві вертеп в дуже багатьох різних місцях. Дуже приємно, насправді, нас дуже радо зустрічали в всіх місцях і дуже радо нас вітали, всі дуже раді були бачити вертеп. Всі люди дуже мило відгукувалися. Хтось, можливо, не знав, як відповідати, там Христос народився, але ми всіх навчили, славімо Його. Як розповіла Анна Ковальчук, під час благодійної толоки зібрали 8 345 гривень. Дарина Литвак, Сергій Єрохов, Суспільне новини, Полтава.